Напередодні Дня міста до Вінниці приїдуть науковці, аби поговорити про її минуле. Зокрема, про архітектурну пам'ятку національного значення «Мури». Конференція відбуватиметься 9 та 10 вересня в приміщенні краєзнавчого музею. На ній вчені з Вінниці, Львову, Харкова, Рівного та Кракова представлятимуть свої статті та дослідження про єзуїтський комплекс. Матеріали для доповідей експерти шукали в архівах Риму та Кракова. А продовженням наукового дослідження стане геодезичне сканування території Вінницьких мурів. Спеціалісти відповідних служб розвідують історичну ділянку на 8 метрів завглибшки. Фахівці сподіваються, це дозволить відкрити багато історичних таємниць та знайти підземні приміщення. Це вірогідність того, що, можливо, десь, як говорять тут, на цій території, в центрі Вінниці, це і підземні ходи, це, можливо, якісь підземні приміщення. Можливо, нам у Вінниці теж вдасться відновити якесь підземне містечко –